Кардіограма для синього кита. Учені вперше виміряли частоту серцевих скорочень найбільшої істоти на планеті. Для цього велетневі причепили спеціальний прилад, який впродовж 9 годин фіксував життєві показники тварини. З'ясувалося, що занурюючись під воду, океанський гігант скорочує частоту серцебиття до 2 ударів за хвилину. А коли підіймається на поверхню, вона пришвидшується до 34. Вчені кажуть, дані досліджень допоможуть краще вивчити фізіологію морських ссавців.